100 метрів за 12 секунд. У Дніпрі нацгвардійці розпочали перший етап чемпіонату із семиборства. Захисникам необхідно показати, як вони бігають, плавають, підтягуються, кидають гранату і стріляють. Свої уміння 12 липня почали демонструвати представники 8 військових частин із різних регіонів України. Чемпіонат складається з 2 етапів. По завершенню змагань переможці отримають призи та поїдуть відстоювати честь регіону вже на всеукраїнському чемпіонаті. Це у нас новий вид соревновань, і по всім цим соревнованням будуть зроблені виводи, наскільки успішно улучшається підготовка військовослужбовців Національної гвардії України. Підготовка до самого чемпіонату – це і є етап підготовки військовослужбовців. Чим більша ефективність військовослужбовців після чемпіонату, тим, відповідно, ці види соревновань більше підходять для дальнейшого розвитку військовослужбовців Нацгвардії.